Нескромне запитання, а скільки вам років? Ой, 71. Зараз по цим козлам будемо бити. Давай. Давай. І ви мінометник? Так. Постріл! Поки здоров'я є, автомат таскаю, кулемет таскаю, то хто нас захистить, якщо не ми. Позивний в мене дідусь, знаходимося ми в Донецькій області. Розкажіть, а як для вас розпочалося повномасштабне російське вторгнення? Цікаво розпочалося. Нас 21 лютого нас командир забрав двох прямо з окопів, сказав, що хлопці, поїдете в Авдіївку, там будуть вчити вас на енлави. Прийшли англійські енлави, будуть вчити вбивати ці танки. Ми поїхали в Авдіївку. 22-23 нас навчили, здали ми екзамен, чи як він називається. І сказав інструктор, що 24-го ми поїдемо на полігон. Ну і поїхали на полігон. 24-го в 4:20 нас арта обстріляла і почалася ця навала, війна ця. Ну, 2 дні ми там ще були, збиралися, командир забрав нас і привіз на Піски. Ви очікували взагалі, що ось розпочнеться, що буде повномасштабна війна? Ой, відверто кажучи, не вірилося, але ми чекали. Чекали, ми готувалися. Ми так знали, що вони полізуть. Вони ж не просто нас оточували з всіх сторін військами. Так що про себе скажу, що я відчував, що попруть. І вони поперли, там раз полізла на нас. А пригадуєте оці емоції? Ну, багато чоловіків, взагалі українців, так, впали в паніку, хтось тікав за кордон. А от ваші перші думки, які були? Що далі робити? Перші думки були стояти насмерть. Ну, відверто кажучи, настрій був дуже поганий. Дуже поганий. Тому що в нас зв'язку такого нема там на передовій. Тільки то, що десь подивимося по інтернету, знали, що вони вже на Київ лізуть. Так що от перший тиждень був самий тяжкий. Ми чекали, візьмуть вони Київ чи ні. Коли вони їх побили під Києвом, то вже воно попускати почалось. Почало попускати. Так, дуже тяжкий настрій був, дуже поганий перший тиждень. Майже 2 тижні, да. А потім ми почали їх бити потихеньку. І так воно і цей. А зараз настрій нормальний. Б'ємо їх паразитів. Так що, тяжко було дуже, да, перший час. А розкажіть, от битва за Піски, вона була однією з таких найважчих, так, наймасштабніших. Пригадуєте, ось коли почалися оці перші бойові зіткнення в Пісках? От пригадайте ці моменти. Та вони з Сходу почалися, як ми приїхали. Так що тут і мови нема. Ми приїхали в Піски, з Сходу почались бої. Які сили застосовували росіяни в боях проти української армії, ну і проти добровольців? О, які сили. Тяжку техніку, у нас танками обстрілювали постійно, міномети, танки, арта били артою, вже обнагліли до того, що фосфором нас обсипали, касетними бомбами. А в якому підрозділі ви були в селищі Піски, де протистояли російським окупантам? Окремий підрозділ добровольчий «Санта». Там були. Ми підтримували нашу піхоту, наших хлопців, побратимами. Ми прикривали їх мінометами. Тобто ви мінометник? Так. По чому доводилось працювати з мінометів? Ну, в основному по піхоті, коли вони лізли. Вони ж лізли як саранча. То прикривали, да, хлопців. У нас дрони були, та вони є. То аеророзвідка в нас є маленька, невелика, але є. То ми їх обстрілювали дуже непогано.
От. Дідусь, а нескромне запитання, а скільки вам років? Ой, 71. Да, Вам 71 рік? 71. І ви мінометник? Так. Більшості з нас, ну там більшості молодих, мають купа болячок, купа проблем зі здоров'ям. А як вам вдається? Розкажіть от секрет успіху, що ви 71 рік, а ви воюєте ще мінометник. Ну, так, я взагалі-то займався спортом все життя майже. От. По горах лазив. От. Тому, може, то мені трошки є здоров'я. А шкідливі звички у вас були? Так, от 71 рік, кажу, ви піднімаєте міни, а там цигарки, алкоголь ви вживали в минулому, скажімо? Цигарки я курю, це біда. Я не можу кинути. Я кидав разів 5, саме більше витримав місяць. А от тут, скільки я вже тут 6-й рік на Донбасі, от, то я вже тут скрізь побував від Широкіно, від Маріуполя до Торецька. От. Так що я не знаю. Звички, от не можу курити. Все б віддав, щоб курити. Я 38 років курю вже, я не можу кинути вже. А що кажуть молоді хлопці, так, там, чоловіки, коли бачать поряд з собою, ну дідуся, реально дідуся, який би мав бути на пенсії, просто і насолоджуватись життям, а не в окопах? Побратими нічого не кажуть, а от зустрічаєш бійців з інших підрозділів. Перше питання. На мене дивляться і кажуть, ти ще тут, ти чого тут? Так. Спочатку я нервувався, а зараз вже звик. От. Поки здоров'я є, автомат таскаю, кулемет таскаю, то буду тут. Ви ж із кулемета стріляєте? Так, улюблений мій ствол, покемон. Ви стріляєте ПКМ. з покемона? Так. Да. І часто доводиться застосовувати покемон? Ні, зараз ні. А от десь взимку, то скільки? Ну, щоб не брехати, місяця 4 я в окопі з покемона лупив. Да, було таке. Але ось після важких цих боїв, після мінометних обстрілів, все-таки втома відчувається? Як ви боретесь з втомою? Та вже якось звиклося. Ми в Пісках нас постійно обстрілювали. Да. Коли ми вийшли з Пісків, через півроку, командир нас по одному так на тиждень, на 10 днів гнав, щоб ми відчухались трошки відпочивати. То я їздив додому, то цікаво було. Першу ніч я не спав, бо тихо. Я від тиші не міг заснути. Не від того, що бухає, а від тиші я не міг заснути перший день. Першу ніч. Так. Було і таке. А вдома це де? Які регіони? Дома Західна Україна. Західна Україна. Ось, а Да? Вони ж недаремно нас обзивають бандерівці, та ми і є бандерівці. Ви сказали, що ви 6 років, 6-й рік уже на фронті. Да. А чому ви пішли на фронт? Ну а як же? Я ж мужик. Треба захищати державу, а як же ж? Ворог напав. Ви ж бачите, які вони геноцид роблять. Вони просто нас знищують як націю. Ні, ми їм не дозволимо цього. А от чого молодь не йде, я не знаю. У нас хлопці такі класні, по 18 років, по 20 воюють, а ті там сидять або в Польщі тікають, я не знаю. Тут я не хочу казати нічого, кожен сам вибирає свій шлях. А в мене, поки я ще здоров'я маю, поки мішок з піском можу з хлопцями піднімати, то я буду тут, поки не виб'ємо цю нечисть. А ким ви були взагалі до війни? От ваша цивільна професія. Пенсіонером я вже був, Так. то був, інженером був. Тобто ціле життя ви інженером пропрацювали. Так. Як взагалі прийняли рішення, що все, я їду на фронт? Та як? Це було термінове, це було радикальне рішення, чи ви роздумували? Ні, не роздумував.
І не роздумав, і не було такої думки навіть. Треба захищати. Хто нас захистить, якщо не ми? Ми така нація, що ми все життя воюємо з ними, з цими москалями. Так що, отаке. А хто вам от зародив таку думку, так? Ну, я кажу, на жаль, не всі такого виховання, як ви, не всім. Є люди, яким байдуже. Хто вам зародив таку думку, так, що от за свою країну потрібно воювати? Це було батьківське виховання, чи ви самі якось досягнули цієї думки? Я знаю, у мене батько був офіцер радянської армії. Я все дитинство провів в казармах, малий ще був, от, і в бараках, і в казармах, і в їхній столовій їв, коли маленький був. А цей, я знаю, ніхто так виховав батька, може, я не знаю. Я ж з ними жив в одній державі колись. Молодь та не знає, а я то жив в Радянському Союзі. Я цей, і піонером був, і все. А коли вони полізли, падали до нас, ми їх чіпали. То вже жив, вони в мене стільки друзів було в Росії. От я з 14 року ні з ким не спілкуюсь, от, бо вони мені розказували, нас там нет. І все, я ні з ким не спілкуюсь. А коли вони полізли оце 24-го, це жах був. Вони полізли нас знищити. Що вони наробили в Бучі, що вони, так скрізь. А Маріуполь, що вони зробили? Ми стояли під Сартаною півтора роки тому. Стояли під Сартаною. От. Ми ж їздили в Широкіно постійно. Той в Широкіно, брешу. В Маріуполь ми постійно їздили. По черзі там треба було то доставати, то доставати для підрозділу. Я знаю Маріуполь дуже непогано. І що вони зараз з ним зробили? Таке місто було. А що ваші... Це варвари, це я не знаю, як назвати їх. Що ваші родичі чи знайомі кажуть, дідусь, Та я вже донька, онуки, що ти там сидиш, їдь додому. Вже мене не чіпають, ні. Вже знають, що я тут буду. Вони дідуся знають, що я не поїду додому, поки ми цю нечисть не виженемо з нашої землі. А так, вже перший час, був пару років тому, що їдь додому вже. Кожен має свою совість, я не знаю. Треба виженити тут сволоту, виганяти з нашої землі. Ми на вас чекаємо, хлопці. Приїжджайте до нас, допомагайте нам старим. Дідусь, а є у вас якась мрія? Так. Яка? Її не можна казати тут цього. У мене мрія така, ми з друзями, зі своїми побратимами, ми повинні, я скажу, можна, да? Воно не пошло. Моя мрія дійти до Успенки і попісяти на їхню землю подлючну. Це моя мрія. Дідусь, хай вас Бог оберігає, хай вам дає здоров'я, сил терпіння, щоб перемогти цього ворога, і хай ваша мрія здійсниться. Вони нас не здолають. Так. Слава Україні! Героям слава!